Взагалі почну, напевно, не з 24-го, а з 23-го все-таки, тому що напередодні нас зібрали на нараду, бо конференція була така через Zoom, і керівник департаменту патрульної поліції Євгеній Жуков дав вказівку, щоб всіх підрозділи підняти по тривозі. 100% ніхто не розумів, чи буде війна, чи не буде війна. Взагалі не розуміло. І о 4 годині 20 хвилин, як зараз пам'ятаю, мені, правда, не пам'ятаю, хто мені написав, каже, там виступає, дає інтерв'ю, там Путін виступає. Каже, скиньте мені ссылку. Мені кидають ссылку, я переходжу через цю ссылку на YouTube, дивлюся виступ Путіна і розумію з його слів, що у нас починається війна. Першим, що я зробив відразу, не дочекавшись, поки мене об'явили, так названо спеціальну військову операцію в Україні. Я піднімаю, даю вказівку негайно підняти останній батальйон по тривозі. Збираю швидко керівників до себе на нараду, вони знаходилися всі в управлінні. І набираю дружину, кажу, у тебе є півгодини, щоб виїхала з міста Миколаєва. Забрала дитину, сіла і поїхала. Вона без всяких слів, каже, зрозуміла. Сіла в авто, як вже потім розповідав, тому що я вже не відслідковував цей момент, я вже був зайнятий організацією роботи. Отак у мене почалася війна. А потім вже почув вибухи. Я розумію, що це повномасштабне вторгнення. Даю своїм вказівку швидко спуститися вниз, в підвал. Тому що якщо прилетить, ми поряд, якщо прилетить. Я виходжу на подвір'я, є ж останні батальйонки добігає, у них є 2 години для того, щоб зібратись. Але вони дуже швидко зібралися, так як не знали, що їм на зміну. І як зараз пам'ятаю, все світиться, вибухи, сирени, від автівок, які вокруг там запрацювали. І біжить боєць, і такий каже, дозвольте стати щось до строю, там, чи щось прибув там, за тривогу. Я кажу, швидко забіг в управління. Аж кричу, а він таке аж переляканим глазами дивиться. Тут кажу, взривається все, війна, а ти мені там доповіді робиш на подвір'ї в управлінні. Тому що я вийшов переконатися в тому, що особовий склад в безпеці і кожен заховався в сховище, окрім вартових, які взяли під охорону та оборону дану будівлю. Нашу. А він ще рапортував. А він рапортує, так, і такий ще й строєвим підходить до мене. Бистро забіг, отримав зброю, екіпірувався, бронежилет на себе. Єсть, дозволь виконувати. Кажу, бистро, я сказав тобі. І так він побіг вже виконувати. От таким чином. На 6-ту годину ранку управління повністю було в зборі. І озброєне, максимально та автоматична зброя, яка в нас була, вона була роздана особовому складу. І особиста табельна вогнепальна зброя у всіх була. Тому ми якби одні з самих перших, які були готові до війни, можна так сказати. Я дав вказівку евакуювати особовий склад з управління і перевезти в інше місце, не скажу яке, тому що воно досі актуальне. В тому випадку, якщо ворог прийме рішення бомбардувати наше управління. Після чого посилив патрулі по місту Миколаєву, всі були з вогнепальною зброєю автоматичною, виставлялися на в'їздах міста Миколаїв, відпрацьовували, я їм сказав, кажу, це найвищий ризик небезпеки. Немає у нас такого, щоб хтось виїхав там без бронежилета, всі в бронежилетах. Касках, тор, тактім, всі були максимально озброєні і зброя була при них. Коли ми розуміли, вже пройшов деякий час, я створив групу таких добровольців. З моїх підлеглих, виходячи з тих навичок, дуже багато хотіло, але я розумів, у кого є максимальна підготовка, у кого багатьох були там дійсно. У 2014 році мали досвід воювання в АТО на сході нашої держави. І я, виходячи з цих принципів, організував дану групу. Дуже багато хотіло, але я прийняв рішення, там кількість осіб повинна бути до 15 чоловік, тому що це повинно бути мобільно,
невелика кількість для того, щоб не привертати до себе уваги. Чи був у вас бойовий досвід, що ви знаєте, що потрібна група 15 людей, не більше, щоб все було мобільно, щоб можна було просуватися? Звідки у вас цей досвід, ці знання? В 2011 по 2012 рік я служив в 79-й окремій армійно-мобільній бригаді нашій в Миколаєві у розвідувальній десантній роті. І там ми проходили підготовку, ми навіть брали участь на той час, в 2012 році, на кращу розвідувальну групу спеціального призначення. Це група, яка закидується в тил до ворога для виконання бойових завдань. І ну, дуже важкі там такі, можна сказати, змагання, але це було таке дуже важке випробування. Потім, у 2014 році, мене мобілізували, я думав, піду вже в 79-му, прямо в мобільну бригаду. Але ні, мене мобілізували до прикордонників. Спочатку на напрямок Придністров'я, так і ми очікували звідти удару. А потім вже в сторону Арбатської стрілки. Я також там очолював деяких прикордонників, навіть проводив заняття їм, як потрібно поводити себе під час бойових дій, як можна проводити диверсійні якісь завдання. Так як я отримував це все, всі знання в 79-й окремій армійно-мобільній бригаді. Тому досвід все ж таки. Так, я розумів, що робити, і це не те, що там до диверсійних задач я був підготовлений ще в 2011-2012 році. Саме перше бойове завдання, яке я отримав, це я так скажу, що ну, напевно, це є аеродром Кулакіно. Коли я отримав це завдання від Марченка, я кажу, а ви розумієте, я кажу, ну, в мене РПГ-7. Він каже, Віталій, ти не повіриш, я розумію. Але в боях це не завжди зброя виграє бої. Виграють її люди, які просто мають впевненість собі і йдуть до кінця, можна так сказати. Я тоді, та мотивація. Я коли почув, це кажу, блін, дійсно, ми знаходимося на у себе в місті, і ось моє управління. Ось вони заходять в місто. І я тоді перше сказав особовому складу, кажу, вважайте, що це останній бій, і ми повинні зробити максимально для ураження противника. І все. І вони так подивилися на мене, кажуть, ну, вважайте, що ви помрете, от зараз все. Цього не потрібно боятися. Ваше завдання потрібно ну, максимально нанести ураження, максимально не допустити її. Тому що за нами мирні місцеві мешканці. Якщо вони зайдуть в місто, ну, це вже все. Дуже важко їх буде вибити. І це втрата. Ну, страх, звісно, був. Але я ж його не можу показувати особовому складу. Це я можу зараз говорити. Да. Це. Я навпаки там, більше показував рішучість, давайте вперед. Я йшов вперед. І вони йшли за мною. Вони дивляться, якщо керівник йде вперед, чого нам бояти. У них також був страх, але вони йшли за мною. І я їм за це, до речі, дуже дякую, що вони повірили в мене і в мої сили для того, що ми зможемо виконати завдання. Коли ми прибули туди, то дуже щільним вогнем вони знищили по казармам. Вони не розуміли, де знаходиться. Розуміли, що там повинні бути збройні сили, але де саме вони не розуміли. Тому вони максимально наносили ураження і по будівлям, і по всьому, що чим можна. Вони розстрілювали як з танків, так і з БТРів, які знаходились там. Також і особовий склад їхньої Російської Федерації щільним вогнем покривав все. Так як у нас аеродром Кульбакин, знаєте, поза місцем розташування такі. З різних боків можна зайти в місто Миколаїв. Тому я з однієї сторони залишив там тор, а з іншої сторони я з деякими хлопцями пішов на цей аеродром, якраз біля нашого управління. Я трішки побачив іншу історію, коли військові почали трішки відступати від аеродрома. Я кажу хлопцям, беріть РПГ, РПГ-7 і вперед. Вони беруть все на себе і кажуть, так, всі повертаємося, йдемо в бій. Військові не зрозуміло таке дивляться на мене, каже, з чим, ви хто, взагалі, хто веде в бій? Кажу, я патрульний поліцейський. Ти розумієш, каже, там танки, там БТРи, там це. Кажу, розумію, але іншого виходу в нас немає.
ми повинні в першу чергу ми повинні були зав'язати бій, не дати їм зайти в місто. А потім вже дати коректування артилерії, яка могла відпрацювати по ним і тому подібне. І я так впевнено пішов з хлопцями, військові подивились на нас, мабуть, божевільні якісь. Я спочатку там, так, давайте, швидко, зліва, справа, хто знає тут місцевість, давайте, повідомляйте мені, говоріть. Так як я аеродром досконально не знав. І я потім побачив, що військові також включилися, і дуже так бадьорості в них з'явилося багато. Думають, це все наше місто, ми його не здамо, ми вперед. Зараз ми їм насипемо там це. Вони спочатку дивились на мене, як думаю, напевно, дурнувати якийсь хлопчик. Каже, це хто? До... Потім вже підлелі говорить. Каже, це хто? Каже, якийсь командир роти? Каже, та ні, це начальник управління. Вони не вірили. До кінця вони не вірили. До речі, чому я відео записав? Мені дзвонили, зв'язок тоді був, і говорять, все, аеродром не наш. Говорю, наш, я тут знаходжусь. Мені не вірили. Каже, ні, ми розуміємо, що він зайшов, там всі доповідають, що аеродром не наш. Я знімаю це відео для того, щоб показати, що аеродром наш, і ми їх відбили. І так, державний прапор України. Аеропорт Кульбакіна відбили, орків вже більше немає. Як кажуть, звичайні патрульні поліцейські із вояками разом. Слава Україні! І так, ми зайняли оборону тут всі спільно. Знайомлю вас, хірург, мій заступник. Разом працюємо, без всяких, немає поділів, як я говорив, начальник департаменту. Патрульні, гражданські чи ще інші. Всі вояки, всі стали як один. А тепер, хай прорвуться сюди. Так, да, руководим обороною. Патрульних назначили руководим обороною аеропорта. Я простите за такі слова, але це реально. Собираємося всіх кучу вояк і пішло-поїхало. Зато бойовий настрій, все буде Україна. Героям слава. Якщо комусь здається, що місто Миколаїв втримався, вистояв, просто так? Ні. Це заслуга, починаючи від пана генерала, голови ОВА, наприклад, Віталія Акіма, який ні в якому разі нікуди не виїхав, підтримував всіх. Я не розумію спочатку, кажу, навіщо ці відео там це? Він каже, ти розумієш, що відбувається, вони не розуміють. А люди повинні розуміти, що за них борються і до останнього. І вони готові потім робити все. Ось для чого відео. Це, каже, не піар. Це не той метод для піару. Каже, зрозумів. Добре. І перший випадок з аеродромом я просто засняв. Просто банальні слова. Каже, ти бачиш, всі розуміють, що ворога в місті Миколаєві немає. Не допустили його. Заходу сюди. В місті можуть спокійніше знаходитись люди і розуміти, що вони місто стоїть і вистоїть. До речі, ці відео, якраз з перших днів ви знімали відео, Віталій Кім знімав відео, Олександр Цінкевич подовжив свої прямі ефіри. Тобто ці відео стали просто як промінчиком надії для багатьох громадян взагалі всієї України, не тільки жителів Миколаєва чи Миколаївської області. Тобто всі дивилися на постійній основі, переглядали, надсилали один одному ці відео. Чи почали після цього вас більше впізнавати, до вас там підходити, щось запитувати, саме через таку популярність? Розкажу вам історію, до речі, вона була, чи ви розуміли, вчора. Виїхали ми на одне завдання, там не буду говорити місцевість, але в Херсонському напрямку. І з певних моментів це завдання було неможливо здійснити, тому отримали вказівку відступити назад. От. І я заїжджаю десь о 10-й годині в одне із сіл, а там є така собі жіночка, тітя Оля. І вона постійно там кормила так
хлопців Збройних сил, там, наших патрульних, які там на завданні, вона постійно їх кормить, там, там її привозять, і, там, що потрібно по продуктам, і вона постійно кормить. І вона така бойова. Так, хлопці швидко, щоб поїли, все, постійно як насипи там, багато їди. Там, це. І ми тільки приїхали, хлопці приїхали раніше, а я ще в штаб заїхав, а потім вже вертаюся зі штабу, заїжджаю туди до хлопців, виходжу. Ну, звісно, голодний, тому що з другої ночі на ногах, а це вже 10-та година. І це, виходимо з машини втроєм, втрьох, так. І це, вона побачила нас, так, а ну, швидко сюди сіли, поїли, швидко, бо ви останні залишилися у мене. Там мені потрібно вже готувати вам обід. А ми там, ну, якби, може, не будемо, там все, дякуємо. Я сказав, швидко сіли, швидко. Раз сіли ми, вона швидко насипала нам їсти, все там приготувала. Так, кофе, чай, там це, все зробила, все. Поїли, ми там подякували, все, давайте, там, молодці хлопці. І вже виходжу, а там, ну, як місцеві, там постійно знаходяться на тому рубежі. А вона підходить і каже, Юра, диви, каже, оцей хлопчик, каже, так і на Данілу Віталіка похож. А він каже, да, похож. Каже, да, похож такий, цей, тільки Даніло, наче, більший, там, цей. А він каже, так це він і є. А вона каже, Віталік, то це ти? Я кажу, ну, да, там, це. І вона каже, бач, я тебе не впізнав, ти похудав, треба, щоб ти почаще до тіті Олі заїжджав, щоб я тебе відкормила трішки. Я кажу, ні, все добре, все клас, дякую. От, ну, є люди, звісно, там впізнають, але не популярність така, як у Кіма, звісно. Впізнають, там іноді навіть фотографуються, але там, де я в основному працюю, то не до селфі, повірте.